Відповідно до одного з індикаторних показників, які визначають рівень епідемситуації щодо поширення COVID-19 в регіонах, на Хмельниччині нарешті можна говорити про оптимістичні прогнози. А саме завантаженість ліжок з киснем. Сьогодні ми маємо вже покращення показника, і за критеріями він вже не відноситься до червоного рівня епіднебезпеки. Загалом по області завантаженість ліжок з киснем складає 63,3%. Від початку вакцинальної кампанії в регіоні провели майже 662 тисячі щеплень. Першою дозою щепились 390 265 мешканців області, і другою дозою 271 648 наших співгромадян. На сьогодні в області триває слідство одразу за 7 кримінальними провадженнями стосовно використання підроблених сертифікатів вакцинації.